Стояли, сиділи, лежали. Так можна коротко описати перформанс, що стався близько опівдня в одному з торгівельних комплексів в центрі Дніпра. За словами Романа Кандибура, організатора перформансу та керівника плейбек-театру «Сусіди», це частина навчання – опанування публічного простору. Ми збираємося робити школу сучасного перформансу, тому що в Дніпрі такої нема, перформерів небагато, всі щось роблять самотужки. Ми хочемо зробити таку громаду, команду перформерів, які можуть щось зробити в міському просторі. Сьогодні у нас була репетиція. Зазвичай це робляться іноді в закритих просторах, але зазвичай це суспільний простор. Так як на вулиці зараз трошки прохолодно, ми вирішили це зробити в мосту. Адміністрація закладу руками охоронців вирішила активно і доволі грубо розібратися із адептами сучасного мистецтва. Як результат, так звану творчу загрозу приборкували штовханиною і лайкою. Так, товариші, підйом, близько. Я не провокував охоронців щось зі мною робити. Це не була агресивна провокація. Я нікого не чіпляв. Саме цікаве було в тому, що ми закінчили. Я сказав, все, ми йдемо. У мене автівка на поверсі, я зараз підійму, тому що я без куртки. Він сказав, виходь на вулицю. Я сказав, ну я не хочу на вулицю, я без куртки. І тоді вони мене вижбуркали. Ти мене бігаєш, Я, звичайно, людина, яка зробила трошки щось інакше у людному місці. Вимовільні глядачі в діях перформерів вбачають провокацію. Деякі стали на бік охоронців. Роман Кандибур дотримується думки, що мистецтво – це різноманіття. Консервативне суспільство почасти цього не сприймає. Сучасне мистецтво, воно не дає відповіді, воно задає питання. Якщо ми будемо багато ставити питань, і якщо їх буде досить багато, то щось буде мінятися. Які сьогодні питання задавали? Моє питання, де закінчується моя свобода і починається свобода іншого. І чи можу я бути інакшим в просторі, де все стереотипічно. Врешті конфлікт вичерпався. Перформери кажуть, свого досягли, тренування провели. Тож вирішили на охоронців наскаржитися, продовжили на вулиці. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.